попіл та стіни – це все, що залишилось від будинку Надії Ногаєвої, де вона мешкала разом із чоловіком Миколою. Жінка розповідає, вчора ввечері ворог поцілив сюди керованою авіабомбою. Внаслідок обстрілу її чоловік дістав уламкові поранення. Нога, рука і контузія. Вигоріло все до грамочки. Взагалі нічого. В духовці було все, в хаті. Кажу, положимо в духовку, може ж не так згорить, якщо прилетить чи там що. Та й мій паспорт, я тільки взяла свій паспорт, як їхала до них, і ото осталося, що на мені паспорт. Нині 71-річний чоловік перебуває в одній з лікарень Запоріжжя. Його стан стабільний. Дрібні уламки гомілки і забіг грудної клітини з переломом ребер. В оперативному лікуванні він не потребує. Виконано перев'язки, знеболюча терапія, антибактеріальна терапія. Ольга Лаханько живе навпроти подружжя. Каже, в момент влучення перебувала в будинку разом із 4 дітьми та літньою бабусею. Воно якось швидко, так бах, різкий удар, пиляка, вітер, огонь, все це в глаза. Діти на день прям в комнаті знаходилися, де вікна повилітали. Ми з дітьми швидко вона кутували одіялами, чи могли, і в коридор. Ну, минут 5 ми пересиділи, вибігли на вулицю, тут все горіло, палало. Ми почали сусідів, кого могли, догукалися. Скору, зразу ж, пожарну. Внаслідок авіаударів руйнувань зазнали понад 10 приватних будинків, розповів голова Комишувайської громади Юрій Карапетян. За останні півроку, мабуть, це саме по Комишувахі, це перший такий масований обстріл. У нас, на жаль, потерпає Новояковський старостинський округ, а саме Магдалинівка, Новояковлівка. Пару неділь назад були там прильоти по території до тих населених пунктів. Чомусь ворог активізувався, чому саме, немає такої інформації. Загалом минулої доби ворог вдарив 8 керованими авіабомбами по території Комишувайської громади, розповів начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, внаслідок обстрілу загинуло 2 людей, 5 дістали поранення. Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.